Після семирічної перерви Тернополем знову почав курсувати 9-й тролейбус. Маршрут його не змінився. З центрального ринку дев'ятка їздить вулицями Корольова, Купчинського, проспектом Злуки через зупинку Залізничний вокзал до ринку і повертається назад через вулицю Київську. Тролейбуси їздитимуть кожних 15 хвилин. Ми відновили рух тролейбусного маршруту номер 9, який охопив оцей мікрорайон з Корольова, другої лікарні, з центральної частини міста, з ринку. Ми будемо слідкувати за пасажиропотоком на даному маршруті, з пропозиціями мешканців і будемо відповідно оптимізувати рух в цьому районі, щоб максимально забезпечити потреби як мешканців, так і працівників оцього містечка і відвідувачів. Кілька років тому через брак транспорту тролейбусні маршрути скоротили з 15 до 8, розповідає Степан Фронц. Цього року управління транспорту та зв'язку отримало чеські тролейбуси, тому і з'явилась можливість відновлення 9-го маршруту. Тролейбусні лінії решта в нас всі задіяні, як в район Березовицю, так і в район комбайного заводу. Оця тільки була тимчасово не задіяна, яку ми вже сьогодні задіяли. Сьогодні Тернополем їздять тролейбуси по 8 маршрутах.